сьогодні. Сьогодні це вечірній прайм-тайм на АТР, понеділок, в студії Оксана Денисова. Та Руслан Пашаєв. У другому блоці обговорюємо вчорашню прес-конференцію президента Петра Порошенка. Він провів її майже рік тому, відбулася минула конференція. Чекали, нарешті дочекалися, називається. І ми вирішили поговорити не саму прес-конференцію, а президента під час цієї прес-конференції. Задля того, можливо, трошки незвичного гостя запросила. Фізіогноміст і психодіагност Григорій Сенчук. Добрий вечір. Психодіагност і фізіогноміст. Так. Це людина, яка по рухах, міміці обличчя, жестикуляції. Читає поведінкову реакцію пацієнта. Ця наука називається фізіогноміка. І Григорій працює саме в цій царині. Ви дивилися прес-конференцію президента? Так, вчора. Від початку до кінця? Так, вчора. Яке загальне враження у вас склалося? Чи добре підготовлений Порошенко? І чи добре підготовлений Порошенко? Забороняє мені задавати три питання одразу, так. Добре підготовлений Порошенко. Тобто я б сказав би, що він відновився, відпочив. Тобто по зрівнянню з минулими прес-конференціями, тобто він так став, ну, в певній мірі, більш впевнений, що тримається, виходить, на публіці, але є свої нюанси. Які? Ну, нюанси, знаєте, якого типу, в нього більше намагання донести, що він впевніший, ніж є насправді, я б так сказав би. А по чому це видно? Ну, то треба дивитися, тобто там, тримається за саму цю, ну, кафедру, тобто, в певній мірі фрази поставлені, там лінгвістики багато, тобто там багато таких недоліків, я б сказав. Скажіть, будь ласка, чи хто, якщо це розглядати в контексті такого специфічного батлу між Порошенко та журналістами, хто виграв, як ви вважаєте? Я вважаю, що було перемир'я. Перемир'я було, абсолютно. Просто Фейсбук існує коментарями про те, що журналісти програли президенту. Та, що ви знаєте, дивіться, я відносно журналістів. Журналісти, ті питання, які задавали, вони не були підготовлені однозначно, але ті питання були, в певній мірі, дуже м'які. Тобто стиль, в якому подавалися питання, були дуже м'якими, і Порошенко завдяки своїй, виходить, такій манері, тобто, ну, дуже розумна людина, тобто високий рівень інтелекту, він дуже гарно все це парирував. Тобто, в певній мірі, можна сказати, що він, знаєте, очікував такої схватки, тобто десь перестраховувався, десь, виходить, підготувався, але в плані якраз його поведінки він намагався домовитися на перемир'я. Тобто, Порошенко виступив в якості перемирщика, я так вважаю. Доки ми почнемо обговорювати, ми насправді обрали 5 шматків на свій розсуд, це дуже суб'єктивно, які ми будемо переглядати і просити Григорія оцінити їх, але за цим я буду чітко слідкувати, щоб ми не більше 5 хвилин приділяли кожному шматку. У нас 2 хвилини ще на, називається, заголовок «Загальні на враження». На пролог. Про загальні враження. От ви сказали, лексика, якою користувався, на що ви звернули увагу? На яку? Занадто багато фраз типу «абсолютно», «стовідсотково», «солідарність». Ну, це, знаєте, як і серії, та, коли я, зрозумійте, коли я скажу вам, наприклад, «стовідсотково», «абсолютно», «255 гарантій, що я завтра до вас прийду на зустріч», це означає, що мене не буде. Ага. Тобто ви зрозумієте, коли, ну, це є таке, ну, в психології поняття, як реактивне утворення. Це коли, виходить, я кажу люблю, то виходить, коли я починаю дуже сильно часто це повторювати, в цьому, напевне, моя невпевненість. Ага, розумієте, 100% буде проведена судова реформа, 100% не буде, так? Воно взагалі в нього йшло, виходить, то, знаєте, тобто, тут 2 варіанти. Або це мегаломанія – це коли людина, ну, абсолютно впевнена, виходить, в своїй силі. Тобто Порошенко цього не мав. Тобто не те, що він не впевнений, просто він перестраховується. Мегаломан. Нема в нього мегаломанії, однозначно. Тобто нема. Тобто я не приписав би ні каплі йому мегаломанії. Тобто він навпаки, виходить, знаєте, як занадто, ну, називаємо це невротичним і турбується про те, як, виходить, його, як він рухається, як його сприймають, почається. Він через це, почається, дуже сильно заганяється. У нас ще є хвилина на Окрім лексики, почається, зрозуміло вже моменти. Коли я кажу 100%, то почається, цьому вже, почається, я намагаюся вмовити вас в тому, що немає в мене всередині. Добре, лексика – це 100%, це абсолютно. Що ще, окрім лексики, по Ну, там рухом треба дивитися. Тобто, дайте деякі теми, які, виходить, були для нього занадто такими, ну, скажімо так, невпевненими, знову ж таки. Він їх перетанцьовував. Почнемо. Перший шматок, можливо, не найцікавіший, важливо, але вважаю його важливим для аудиторії нашого каналу, особливо в Криму. Він стосується створення кримськотатарської національної автономії на півострові. І про це запитував наш кореспондент Віктор Пономарьов. Тому пропоную подивитися перший
шлях, як відповість перший шматок, як відповість президент? Я вважаю, що це була помилкою, що за 23 роки до початку російської анексії Криму українська влада не спромоглася забезпечити відповідний статус автономії кримських татар. Друге, під час відповіді лівому берегу пані Соні я сказав, що я готовий внести декілька змін до Конституції, в тому числі щодо питань кримсько-татарської автономії. Який буде формат цієї автономії, мають мені запропонувати Конституційна комісія, де беруть участь представники Меджлісу кримсько-татарського народу в робочій групі. Як тільки вона завершить свою роботу, я думаю, що ви будете мати можливість про це бути проінформованим. Я не знаю. Думаю, що це має бути зроблено найближчим часом. Тягнути з цього приводу не треба. І бо затримка, ну послухай, затримка не за президентом. Що скажете, Григорій? Він вірить в те, що він говорить? Да нема, зрозумійте, то в даному випадку немає брехні, немає якогось відхилення від інформації, то, яку він доносить. Я теж бачу. Рівно говорить, один раз перевернувся з ноги на ногу, рівний вираз обличчя. М'якенько, все чисто. Тобто, виходить, ви зрозумієте, тобто, якщо взяти загально, те, що ми балакали його прес-конференцію, ну це ми, знаєте, зараз намагаємося знайти помарки. Тобто в нього немає такого, знаєте, серії, що виходить, конкретно він вийшов, виходить, і викривлює інформацію. Тобто я ще раз повторюю, тобто, в нього дуже гарно підкований Порошенко відносно юридичної, виходить, тобто, моделі поведінки. Він постійно використовує цю модель відсилання до закону, до конституції, до суду. Тобто він, знаєте, як і серія, тобто, ну, такий, ну не знаю, це гарний адвокат, знаєте, який дуже гарно розуміє, куди переправити вашу інформацію. Для того, щоб зняти з себе, виходить, в певній мірі відповідальність. Але от тут я звернув лише на одну деталь під час, чому так задовго. Він відповідав журналістам не найвідоміше. Вони це початківець взагалі з телеканалу АТР, там були маститі журналісти. І коли він відповідав, він такий зробив жест, відвернувся і почав говорити, коли я відповідав Соні Кошкіні. Я вже сказав про те, що про що це свідчить апеляція взагалі. Він не полював до зали. Я до даного випадку досі вважаю, що Порошенко якраз навпаки, задіку тому, що він перейшов десь пані Мілі, дуже часто приходив на ти. Він дуже часто почався звертався особисто. Він от те, що я казав, він намагається з людьми, в даному випадку журналістами, налагодити контакт. Він намагається з ними, виходить, вийти на прямому сенсі слова цього слова на коротку ногу для того, щоб виходить, вони стали в його положенні. Зрозумієте? Батьківська опіка, так? Ні, це не батьківська опіка. Це навпаки, виходить, якраз то в певній мірі як європейська модель, коли виходить, немає ви, а є ти. Розумієте питання? Тобто він намагається, зрозуміти, на мою точку зору, тут от ми теж що, знаєте, сиділи, наприклад, там з моєю Ірою дружиною, аналізували це відео. І от питання: це сильна позиція чи слабка позиція? Тобто сильна позиція з точки зору, що я президент, я, ну, певній мірі, крутий хлопець, у мене дуже круті повноваження, і я можу, виходить, зараз прогнути, в певній мірі, систему так, як я захочу. Але Порошенко цього не робить. Він, в певній мірі, йде на компроміс для того, щоб, виходить, уступити, але щоб, виходить, йому вступили у відповідь. Розумієте питання? Але в англійській мові слово «ви» і «ти» – це одне і те саме я слово. Я розумію, дуже гарно, так. А в українській мові слово «ти» по відношенню до незнайомої людини звучить зверхньо. Ні. В даному випадку я ще ви вважаєте, що Порошенко зверхньо відноситься почати до журналіста, коли виставляє цю фразу? Коли він сказав почекай, перебив журналіста, сказав почекай і продовжив. Ну перебив журналіста, бо журналіст перебив його. Ми зараз починаємо трошки гратися. Журналіст почав уточнююче запитання, коли? Тому що в його запитання ми не почули цього, коли до якої річниці слово почекай. Дивіться питання. Тобто ще раз повторю, тут для того, щоб зрозуміти модель поведінки Порошенка сам по собі він людина, яка дуже гарно вміє працювати на зворотньому зв'язку з оточенням. Тобто це, ну, особливість його характеру відносно його голови. Це, знаєте, як, ну, в певній мірі, пробачте, це як вас один з одним порівняти, виходить, тобто Осман буде рухатися, виходить, в тій моделі, яку вже вибрав, тобто до голови, його ви не зіб'єте, тобто він тупо буде, виходить, перти по-своєму. А у вас дуже гарно, виходить, якраз вміння налагоджувати і рухатися в, ну, як непредвиденому сценарії, розумієте? Да, ви не прогнозовані, ви чудово один одного доповнюєте. Осман рухається своїм коридором, а ви, виходить, даєте зворотній зв'язок, куди він валить, розумієте питання? Ага. От Порошенко десь в певній мірі така сама модель, як у вас. Тобто він дуже гарно вміє налагоджувати взаємозв'язок з оточенням. Він не та людина, яка рухається в своїй моделі, і йому все рівно, що відбувається в плані сприйняття. От якось так. Добре. Другий фрагмент. Да. Тут ми оголили висновок, що по кримсько-татарській автономії нема брехні, нема нещирості. І, в принципі, те, що він сказав, що це залежить не від президента, ми маємо довіряти навіть порухах, які були. Він тут, те, що ще раз повторюсь, він тут з'їхав з теми.
Він з'їхав. З'їхав з теми. Він сказав, що це, виходить, не мої повноваження, це буде вирішувати ці суд, там, Верховна Рада. Він постійно дуже часто буде скидувати з себе цю відповідальність. Це залежить не від президента, це була його остання фраза точно. Він дуже часто це робить, виходить. Він далі буде показувати, що цим займається міліція, цим займається, коли будуть питання його там. Дамо варку автономію Верховної Ради. Він прикладає фактично повноваження тих, кому вони і формально належать. Так. Має ухвалювати зміни. Другий шматок. Це було, підведусь, давай. Це було уточнююче запитання. Я хочу сказати, що я просто як не склавшися НЛП-іст, я писала магістерську роботу по НЛП, я теж аналізувала, спеціально вчора пішла на прес-конференцію, дивилась там, потім трансляції, то я вибирала в основному фрагменти, тому що Порошенко був підготовлений, це правда. Його дуже добре підготували, і у нього було дуже багато заготовок. І перша з них була по справі про вбивство Павла Шеремета. Він сам без запитання практично почав з цього прес-конференцію. Однак наші колеги-журналісти впродовж прес-конференції зробили спробу його додавити, дотиснути, і задавали уточнюючі питання. Зокрема, коли Порошенко почав говорити про те, що про залучення ФБР, про те, як правоохоронні українські органи ретельно співпрацюють з ФБР, про те, що вони їх залучали до слідчих дій, і про те, як вони там всі яскраво співпрацюють, то став Дмитро Гнап, журналіст «Слідства інфо», і сказав чисту правду про те, що ФБР у справі Шеремета лише проводило експертизу вибухівки, про те, що ФБР не залучалося до слідчих дій, до інших слідчих дій, про те, що ФБР було роздратоване тим, що на місці злочину вбивства Павла Шеремета комунальні служби невдовзі після злочину змили всі речові докази під виглядом гасіння пожежі. Так? Для того ФБР не аналізувала камери відеоспостереження, і Порошенко у відповідь на це сказав, що якщо якісь дії, ну там багато чого казав, але головний меседж, якщо якісь дії від нього, як від президента, потрібні журналістам, то він готовий з ними зустрітися і поговорити про це. От я хочу попросити показати фрагмент. Я не знаю там глибоких деталей, але тільки буде будь-яка труднощ в тому, щоб ми можемо використати будь-який ресурс, в тому числі і журналістський, для встановлення істини, я ще раз підкреслюю і наголошую, я до ваших послуг. Слухайте, ми в одній лодці. Він говорить, ми в одній лодці, і показує. Давай залишимо Григорію, що давайте ні, так окремо. Ви правильно сказали, да. На даному випадку, виходить, в нього позитивна фраза, яка повинна сказати «да», ну, протирічить тому, що він киває головою. Тобто ми в одній лодці, я до ваших послуг, це по суті, да, можете до мене подзвонити, може якось дозвонитись. Я ну, якось так, да. В даному випадку тут йде викривлення інформації. Які ще? Він стосовно на протязі всієї прес-конференції намагався донести, що він відкритий для журналістики, він відкритий для журналістів, для людей, які можуть до нього прийти, зібратися, то з цього, то ну, він на це акцент на тренера був. Він намагався вийти на те, що він аля відкритий, виходить, для оточення. Які ще поведінкові реакції, от, подібні до цих, у людей, які хочуть розположити до себе, да, оточуючих, але при цьому говорять ну, неправду, як мінімум? Ні, ну це саме такий явний, виходить, сигнал викривлення інформації. Тобто там, де він каже, виходить, стосовно, що я не знаю, тоді там пониження плечей, ну пониження плечей, що в певній мірі. Тобто, коли, наприклад, я кажу, що я візьму це на свою відповідальність і понизу плечами, це показує те, що я не впевнений в своїй позиції. А можна ще раз ми переглянемо трошки зі звуком це, коли він каже, я не знаю деталі, я особливо ніяких особливостей не помічаю в тому, що відбувається. Yeah. Але якісь мись дуже коротко, за кілька секунд, не знаю, це ми нам показали ще раз, да, чи якийсь було. А я хотів, щоб це ж ми то можна, да, ще можна, відео, да, можна ще раз відео подивитися. Я не знаю там глибоких деталей, але тільки буде будь-яка труднощ в тому, щоб ми можемо використати будь-який ресурс, в тому числі і журналістський, для встановлення істини. Я ще раз підкреслюю і наголошую, я до ваших послуг. Слухайте, ми в одній лодці. В той момент, коли ми в одній лодці, і щось з обличчям відбулося в автоматі. Що поясніть, обличчя дуже сильно змінилося. Рівно почав говорити, що не знає деталей. Там відносно лодки, виходить, в нього не знаєте, треба аналізувати. Не знаємо, відповіді сходу нема. Треба думати, там якесь таке, знаєте, якось серії
Дивно так прищурився. Не прищурився, ні, там більше якраз навіть не гидливість, там якась, знаєте, як якість, коли я якось от намагаюся достукатися, а ви мене не чуєте. Тобто там якась така, як, не знаю, в мене нема поки розшифровки, треба подумати. Я ж не можу сходу, тобто це треба... Але тому, що він деталей не знає, ви пропонуєте довіряти президенту, що він деталей цієї справи... Ну, в певній мірі він руку підняв, показав, виходить. Ну, він, знову ж таки, напротязі... Що цієї... означає підняти руку? Ну, це в певній мірі, тобто сигнал про те, що я відкритий, що я чесний, що я прийшов без зброї і все інше. Ні, коли це я так зроблю, а коли я покажу просто руку, то це трошки різні речі. Ну, коли я вам так, ну, зрозумієте питання. Так, стоп, давайте я скажу, тобто, зрозумієте питання. А коли виходить, тобто, я розповідаю і показую, що в мене в руках нічого немає. Ну, це, знову ж таки, такі... Це для того, щоб викликати довіру, правильно? Ну, так, дуже часто це використовують для того, щоб викликати якась, якраз довіру. Ви зрозумієте, ці моменти дуже гарно можна напрацювати. Людину ставлять і от, банально получається, дресирують як овчарку для того, щоб виходить, вона так вміло то показує, ще щось. Тобто, це підготовлена відповідь. Ну, дивіться, ще дуже важливий момент. Тобто, виходить, Порошенко, коли теми, які затрагують його, дуже великі, глибинні, виходить, тобто, емоційні стани, тобто, він, виходить, починає вмикати ліву руку. Тобто, якщо подивитись, виходить, в нього на протязі прес-конференції постійно йшла, виходить, практично права рука. Тільки в кінці він потихеньку, коли перейшли до особистого життя, почав десь лівою рукою працювати. Так, що це означає? Ну, виходить, це різні півкулі, це різне кодування і простору, і розуміння. Тобто, коли в мене права рука працює, це ліва півкуля. Я більше працюю в моменті переконання, логіки, раціо, штампів, майбутнього. Тобто, я, по певній мірі, намагаюся вас переконати в тому, що так і є. А навпаки, це емоції працює. А навпаки, це, виходить, більше я намагаюся вмикати вже відчуття, щоб ви мене десь сприйняли таким, як є. Тобто, все таке речі. Тобто, поки ми лише раціональні відповіді бачимо, да? Права рука і раціональні відповіді. У нього очки постійно гуляються в праву сторону. І це він, каже про підготовлену. Він знав, що такі питання будуть. Він знав. Тобто певний перелік питань, він просто їх знав. Неочікуваних. Ми не знаємо, чи були розумієте, Порошенко дуже-дуже розумна людина. І розум в даному випадку – це саме інтелектуальні здібності людини. Тобто він на порівнянню, знаєте, з усіма президентами, які були до цього, тобто це саме інтелектуальний президент разом всіх взятих. Це правда. Це правда. І він чудовий оратор, і чудово він вчиться. І я хочу просто нагадати, що в нейролінгвістичному програмуванні подібні жести, такі, які мають викликати довіру, такі, або якщо ти приєднуєшся, якщо ти сидиш напроти людини і зеркалиш його жести, це називається техніка приєднання, якщо що. І у нас все менше і менше часу. Наступне питання, можливо, оце єдине, я думаю, до якого він, окрім сюрпризу в кінці, я думав, що до нього він був не зовсім готовий, і це пов'язано з бізнесом. Теж запитання від ГНАПа. Міжнародний інвестиційний банк, власником якого, за даними СБУ, 60% акцій є Порошенко, збагатився за роки його президентства на 278%. Але, по-людському мову, втричі збільшив прибутковість. Давайте, як відповів президент. За останній квартал на 278% збільшив свій прибуток. Я думаю, що вас, як бізнесмена, це, напевно, може порадувати. Адже ви досі контролюєте цей банк. Я вибачаюсь, Дмитро, я не бізнесмен. І мене, як бізнесмена. Я дізнався цю інформацію від вас. Хитрує. Язик. Хитрує. Ні, ну там губки він облизує, ви зрозумієте. Тобто, він язик прикушує. Ні, язик не прикушує. Він це постійно облизує губки. Тобто облизують губки – це нормальна реакція, тобто, в даному випадку, тому що він стоїть під обстрілом, я по-іншому не скажу. Там взагалі, спочатку, це дуже красивий, знаєте, момент, коли він з самого початку починає розповідати про безвіз, тобто про отримання, про Європу, яка нас там чекає, все інше. Там в нього позиція більш така, ну, сильна. А потім, коли починається переходить до стадії задання питання, він конкретно починає, ну, у нього тіло, це, знаєте, він бере його, виходить, за цей рукою і починає триматися. Ну, це значить, коли я не захочу, наприклад, османа зіштовхнути, він знає, що виходить, що втриматися, він вчепиться за стіл, розумієте питання? Додає впевненості. Додає впевненості, що виходить, мається він виходить. А це, виходить, якраз краще розуміння тої ситуації, яка відбувається. Тобто, ви зрозумієте, як ото кицька, яка облизується, виходить, на сметану, для того, щоб її отримати. Тобто це краще розуміти те, що зараз тут буде відбуватися. Тобто, коли він каже, що він дізнався про це від журналістів, він не бреше? Ні, там далі якраз в нього йде, в даному випадку йде оговорка. Тому що він спочатку каже, що він відразу знав від журналістів, а потім дає таку зводку, виходить, по ситуації, яка відбувається, що в мене особисто закрався сумнів. Він просто конкретно про збагачення банку сказав, що він дізнався від журналістів, а потім виклав там хронологію діяльності цього банку за останні три роки. А в кінці показує язика, це про що? Ні, там не... Він не облизував, він його прикусив, просто стопнула спеціально. А ви не можете зараз повторити? Можемо, якщо саме показуємо, можемо навіть без звуку показати, бо тут, якщо вдасться, от...
Це воно, так? Да? Так. От не знаю, обрізав наш... Обрізано, так. Так. Добре, тоді перехід до наступного. Це запитання про дружину Порошенка, яка невдовзі вестиме ринкову програму на каналі донецького олігарха Рената Ахметова, який підтримував сепаратистів, екологічний режим Януковича. Тетяна Даниленко з ЗІКу запитала, чи пристойно дружині президента на такому каналі виступати в будь-якій постасі, на що президент відповів наступне. А, щодо дружини? Слухайте, перше, я дуже люблю свою дружину. Друге, у нас дуже демократичні відносини в родині. Вона веде активну громадську діяльність. І щодо того, що вона збирається знімати цикл передач, не політичних абсолютно, вона зі мною не радилася. Але я подивився анонс, мені сподобалося. Язик був тут. Ну тут. Ні, він язичок облизу постійно губить. Це просто виловило просто цього. Угу. Такий фрагментик. Нього постійно язичок гуляє. Ви зрозумієте? Ну я ще раз кажу, тобто, ви коли працюєте в небезпечній ситуації, губи по-любому будуть пересихати. Вони як датчик, який сприймає негативну інформацію і намагається її аналізувати. А зволоження, ну це як контактність, це як краще відчуття. Він почав з любові. Ви відповіли на це запитання. Він перевів цього дружину. А знову ж таки, це вмикання йде, виходить, у вас людяності, чоловічності. Ви ж всі розумієте, що таке кохання, ви всі розумієте, що ви йдете на жертву. За 2 секунди з'являється емпатія до президента. Він дуже гарно в цьому спрацювався. Відносно до його демократичності, там я у певній мірі трошки би сумнівався, бо це ж там демократичність, там просто... Ну, на мою точку зору, там дружина дуже сильний мій авторитет. Mm-hmm. Я теж про це знаю. Тобто, ну, я не знаю, я так просто свою версію даю. Це не деспот в родині, да? Як хто він? Порошенко? Ні каплі. Mm-hmm. Ні, каплі. Навпаки, ні, вона не деспот, вона, виходить, тобто, ну, там складні відносини, не хочу тому піднімати. Не для передачі. Зрозуміло. Mm-hmm. Mm-hmm. А потім він каже, що вона зі мною не радилася. Це правда? Вірите? Я думаю, так. Да. Знаючи відносини, то я думаю, що вже в певній мірі йому трошки так, ну, не те, що перед фактом поставили, а вже повідомили про те, що чого бажають. Хто, дружина? Ну, так. Да. Чи Рената Ахметова? Ні, не ну, Ріна, що Рената Ахметова прийде, скаже Порошенко, тобто хочу, щоб я дружина в мене передачі знімався. Я думаю, це навряд чи. Це трошки не питання. А що означає, що дружина президента не використала спробу на його власному каналі робити це і це пішла до... Такого, скажімо, ну, дивний вибір зробила. Я не знаю, до на випадку, що на п'ятому каналі є передачі, які пов'язані з ранішніми якимись спортивними заняттями. Ну і знову ж таки, а дружина Порошенка працює на каналі Порошенка, ну це почнеться знову. Дружина Порошенка працює на каналі Ахметова? Ну це теж почнеться. Ви зрозумієте питання, що Порошенко в певній мірі, тобто, кстати, прес-конференція це максимально показала. Він зажатий, ну, затиснутий, виходить, з різних боків і не знає, як вийти з неї ситуації. Він максимально затягує для того, щоб, виходить, якось ну, налагодити ну, порядок, що він по-своєму. Налагодить порядок, він намагався, аж поки не згасли камери. У нас є ще одне відео, але перед тим, як я його запишу, що я підведуся коротко. А перед тим, як вона його підведе, я хотів взагалі сказати, що в цій ситуації Оксана мала бути гостем і сидіти з цього боку, насправді, і ведучим мав бути я, а тоді вже підвод, що було після прес-конференції. Тому що єдина реакція роздратування у нього була на моє запитання, коли вже згасли камери. Запитання придумувалося спеціально моїм головним редактором, якщо комусь цікаво це, і стосувалося воно наступної схеми. Розкажу вам, хлопці, сказку. Значить, є... Нафтогазвидобування – це найбільша приватна видобувна компанія в Україні. За історичного матеріалізму в цій компанії були долі двох депутатів – Шуфрича і Рудьковського. Пам'ятаєш такого? Ліцензія Порошенка, компанія Порошенка тоді ж отримала ліцензію на видобуток в рамках цієї компанії, але оскільки він був в опозиції до Медведчука, куратора Шуфрича, то його долю у нього віджали тоді якимось чином, частку, так, долю ще ні, судьбу, частку віджали. Однак, значить, потім Ахметов викупив частки і Шуфрича, і Рудьковського, і фактично володіє зараз цією компанією. І коли Порошенко став президентом, у цієї компанії почалися проблеми. Ну, там викрили гендиректора, потім його повернули, однак уже після того, як гендиректора повернули, прокуратура почала арештовувати рахунки компанії, майно компанії, так? І в підсумку, за моєю інформацією, за інформацією дзеркала,
минулого тижня Ахметов був змушений заплатити 150 мільйонів доларів готівку, щоб Порошенко відмовився від претензій на оцю частку. Запитання було продумано ретельно, воно було коротким, так? Справа в тім, що я вже неодноразово ходила на прес-конференцію Порошенка, і на першій мені було дали слово, я задала запитання про війну, Порошенко психанув в ефірі, з тих пір мені ніхто там слова не дає, зокрема прес-секретар Порошенка Святослав Циголко. Але ж мене це не зупиняє, я бігаю потім з телефоном, біг по вертикалі, влаштовую, це не вперше. І після такої довгої інтродукції такого антре... Почекай, я просто хочу договорити, я хочу вибачити за якість відео і за те, що я там кричу якісь старичко, тому що мене там тіснить охорона. В цей час дуже там трошки трясеться відео. Все зараз побачимо. Да. Вибачення прийняті. Дивимося, як це було після прес-конференції. Петро Олексійович, дзеркало тижня. Ваш прес-секретар мене не помічає, тому може ви поговорите. Я не буду бігати за вами, як за Януковичем. Можна? Янукович бігає, а ви не відповідаєте. Одне запитання коротке. Можна? Скільки Ахметов заплатив вам за відмову в долі, а в претензії на долю в компанії «Нафтогаз видобування»? Я просила питати. Прес-конференція ж відбулася. Петро Олексійович. Це була просто, оскільки камера трошечки у мене хиталася, тому що тіснила охорона. Насправді, вираз його обличчя, коли він повернувся, так, на це питання відповідати, коли він почув, бо я кричала голосно. Вигляд, подивіться, Григорій, на мене подивіться зараз. Значить, вигляд обличчя був наступний. Та надумуйте трошки, не образу. Надумуйте. Ви зрозумієте. Там прес-конференція, він протримався дві години майже. Тобто він дуже круто протримався. І відносно, виходить, того, в якому стані, знаєте, як він, не знаю, кстати, йому там щось підносили, чи каву, чи ще щось, тобто, для того, щоб, виходить, його якось в певній мірі, перезарядить. А нема тут, він втомлений, він зрозумієте, знаєте, це як людину, це те саме, що ви після футбольного матчу, вибачте, знаєте, підійдете до футболіста, який пропахав тільки що на полі півтори години, виходить, і почнете йому задавати якісь питання. Йому не до цього. Тобто він зараз вже виключився, він зараз вже скидає себе. Президент Петро Порошенко прийшов до влади на антагонізмі до іншого президента в цій країні, який єдиний в історії позбавлений своєї посади президента. Да? І єдиний, до якого тепер називають колишній. Четвертий президент, єдиний у нас, який колишній. Оксана Денисова – це єдиний журналіст, яка бігала за президентом з часів Януковича. І запитання на неї під час Євромайдану має мільйонні перегляди. Це коли вже почалися трупи. Президент Петро Порошенко дуже добре знає, хто такий журналіст Оксана Денисова. Можливо, якщо виділити якусь п'ятірку репортерів, які бігають по полю, він дізнається. Що не дозволило президенту зупинитися і відповісти на будь-яке запитання, почувши втекти від цього? Додати на минулій прес-конференції, він відповів, тобто я бігла так само, питання було про його переговори з Лавровим, він спочатку пішов, потім повернувся і щось мені відповів. Тут він просто втік. Я ще раз повторю, в вашому випадку це, виходить, втік. В моєму випадку я бачу закриття прес-конференції. Зрозумійте питання. Тобто, дивіться, відносно журналістів. Тобто, ті питання, які давали, там журналісти зібралися, не в образу, але дуже слабкі. Слабкі, знаєте, не ті, які, виходить, будуть задавати, виходить, каряві питання, якісь, виходить, провокаційні, якісь конкретно хидні. Там зібралися люди, які почали задавати дуже м'які, коректні питання. Тобто я думаю, що там, може, в певній мірі навіть хтось гарно попрацював, там, щоб їх підбирати. Дуже гарно, то ж саме Циголко, дуже гарно розповів. Ні, тут я став на захист адміністрації президента. Акредитовували всіх абсолютно вільно. Всі. Не було з точки зору адміністрації президента заборона. Я більше з точки зору того, які задавали питання, якими людьми. Подивіться, там же ж не в образу. Так, ми маємо завершувати, якщо є. Не було напору, не було провокації, не було цього. Це, на мою точку зору, було миролюбива тема. Так, мені відповідь на це питання була «не провокуйте», до речі. Я просто кричала там дуже сильно, вибачаю знову. Не провокуйте, Я поясню, чому я так ретельно вам намагаюся задати запитання, чому він не відповів. Тому що по цій темі є така інформація, що можуть бути докази у Федерального бюро розслідувань США. І, в принципі, Порошенка
У нього була миттєва реакція. Я вважаю, що у нього була миттєва реакція. Щоб він не відповів на це запитання, його американські партнери це обов'язково б записали. Використовують протест проти нього. От. Але ну, треба віддати належне. Він прекрасно підготовлений, він дуже розумний, він дуже інтелектуальний, фаховий політик. І, власне, комплімент. Можна? Бо мене ж адміністрація президента, я вам повідомляю. Можна було гостя не запрошувати. Сьогодні, якщо 30 секунд підсумувати... Підсумувати з того, що побачили, які висновки зробити? Сильна прес-конференція. Як для українського рівня, виходить, дуже сильна прес-конференція. Але я ще раз повторюю, там ну, були похибки. Те, на що я звернув увагу, ви не звернували уваги. Тобто, ви на мою точку зору, воно більш цікаво. Ну, відносно, наприклад, там грошей, які повернули, виходить, після Януковича, там брехня була, там ще щось. Тобто, там дуже багато було цікавих моментів, які... Ні, ми би дозволили вам на початку сказати, звернути увагу на це і оголосити. На що ви звернули увагу? Нічого страшного. Тобто ви не хочете про це говорити? Ні, так я ж вже сказав те, що я сказав, тобто те, що я побачив. Тобто там, ну, конкретно, тобто так. Гроші всі були повернуті, тобто та, там було викривлено. Григорій Савчук, фізіогноміст, психодіагност, аналізували поведінку президента України Петра Порошенка під час вчорашньої прес-конференції. Повертаємося після новин з темою щодо намірів Конституційної комісії внести зміни до Конституції в частині створення кримсько-татарської автономії. Дочекайтесь.